День перемоги був і залишається одним із найбільш шанованих свят у нашій країні. Перемога над нацистською Німеччиною дісталася нам і всьому світу дуже дорогою ціною. Роки Другої світової війни були найтяжчими для усіх, адже стали періодом смертей, голоду, втрат. У День перемоги ми вкотре прославляємо подвиги нашого народу, співаємо гімни героїзму, хоробрості, відважності. День перемоги – це суровий урок і грізне попередження тим силам, які намагаються розпалити нову, жорстоку, криваву війну. День перемоги – це святкування розуму над безумством. День миру – надії на те, що людство більше ніколи не переживе подібних жахіть. Сьогодні ветерани зі сльозами на очах згадують ті часи. Пам'ять жива і житиме вічно в серцях людей. Ветеран Великої Вітчизняної війни Григорій Лещенко зустрів ту війну у 17-річному віці. Він воював з перших днів. Тож сьогодні Григорію Овельяновичу є що згадати. Це, Боже мій, це велика, як сказати, молодежі, як захищати свою батьківщину. Тому що така війна була, що всі всіма средствами старалися побідити ворога. Ну, що я вам скажу, це війна, Боже мій, це страшне діло. Це скільки сліз, скільки гора, скільки смертей. 70 год. Дещо і багато вже позабувалося, дещо ще осталося в пам'яті. Війна застала мене в Києві. Я по комсомольській путівці був на заводі «Красний ескаватор» робив. Війна застала в неділю. Ми поїхали на площу Калініна, там був наш такий спеціалізований магазин, де ми могли щось купити. Тоді таке було врем'я, що прикріплювали на тому. Воздушна тривога. Що таке за воздушна тривога? Поняття я ж не знаю на тому. Аж у 12 часов виступив Молотов і об'явив, що почалася війна. А вже до цього вже бомбили завод «Більшовик», 43-й завод, мост через Дніпро. Ну, не попали на то. І ще на другий день всіх на окопи. Всіх буквально на тому. Ми копали окопи Білогородка, там над Ірпінем. Кінчили окопи, приїжджаємо в Київ назад. Безлаборщина, пробачте, така, ніхто нічого не знає, нічого ніде немає. Я звернувся у райком комсомола, от комсомольці були на тому, що робити, куди, що. Не знаю, ви откуда? З Вінгородська, ми родом з Вінгородського району. Ото добивайтесь додому. Григорій Лещенко потрапив до складу першого Білоруського фронту восьмигвардійської армії на чолі з видатним воєначальником Василем Чуйковим, який двічі у 1944 та у 1945 роках став героєм Радянського Союзу, а у 1955 йому присвоєно звання маршала Радянського Союзу. Це така знаменита армія була на тому, 27-ма дивізія. 74-й стрілковий гвардійський полк. Перша пулеметна рота з танкових пулеметчиків. І я командир пулеметного розчоту. Младший сержант присвоїли. Ну і так з боями ми йшли. Дуже важкі бої проходили. Ну, в основному напрямок був на
Одер, на Куштрин. Дуже з важкими боями пробилися вони до Одера, форсували Одер, зайняли плацдарм, окопалися неділь-дві, віддихали в обороні. І 14 апреля була розведка бою. Ми продвинулись десь за цілий день, десь на кілометр. Не можна так. Німці сильно, ожесточено якось оборонялися. А 16 апреля, квітня, об'явили назад, щоб ніхто не оглядався. Десь у досвіта приїхала кухня, поодували, як кажуть, дали по 100 грам на тому все. І приказ сьогодні зайняти Зілєївські висоти. Це стратегічний такий був, местність така була. Перше у світовій якоїсь війні були примінені прожектора. Представте на кілометр фронту, десь стояло 100 стволів артилерії. Самольоти. Оце все обрушилося, рано обрушилося, десь 2 години, оце все йшла така артпідготовка. І підсвічувалося цими прожекторами, так на кого дивитесь туди, так наче там усе горить, ну, як ото пекло, як ото кажуть на тому, сильно страшне діло. Ми до вечора, ну, за цілий день продвинулись до Зілєївських висот і ввечері зайняли ці висоти. До Берліна осталося 65 кілометрів. Вся оця територія до Берліна була сильно укріплена, сильно, з дзотами, там такі оборонні німці вміли, як кажуть, строїти на то. Ну, ми все-таки потрошку, потрошку, кожен день все добивалися до Берліна. І так, як кажуть, дійшли до Берліна, вуличні бої сильно були в Берліні на тому. І дождали день перемоги. Радость була. Не така, як кажуть, не можна описати це. Як кажуть, і цілувалися, і танцювали і на тому. Це радість така була. Стріляли з усіх видів оружия, лікували, як кажуть, на тому. Да. Тут мені присвоїли звання старшина. І назначили старшиною роти станкових пульмьотчиків. Ми в Берліні були десь, може, днів із 10, так. Потім нас вивели з Берліна. Ми пішли на Ерфурт, потім на Готу, потім на Галле, потім на Ваймар, і це вже остановилося. Ну, ми все время були на воєнному положенні. Все время. Тому що ну, тут вже почалася та колотнеча, холодна війна, як кажуть, на тому. Так, що ми були на поготові, на всякий на тому. Так ми після війни в окупаційній армії, я до 47-го року був, в 47-му році демобілізувався,
приїхав додому. Ветеран розповідає, що побут у радянських солдат під час війни не позастриш. Бували дні, коли зовсім нічого не їли, спали, як доведеться. Однак, що стосується форми для солдат, тут, як правило, був порядок. Радянський воєнний одяг був більш практичний та зручний, аніж німецький. При цьому офіцерам і солдатам видавали щоденну, бойову та парадну форму у літньому та у зимовому варіантах. Ну, всякого було, звісно. Раз у сутки всякими путями там гарячу пищу доставляли. Було так, що і по днів декілька нічого не було. Не можна було доставити, тому що йшли бої на тому. А ночували де? Плащ-палатка обмотався у тому, в окопі. Ну, були бліндажі, смотря де як на тому. Всякого було, а в основному все на ходу було. Сів, закуняв, пішов далі. Наш народ не жалів ані сил, ані життя для того, щоб наблизити час перемоги над ворогом. Перемогти чи померти – так стояло питання у війні з німецькими загарбниками. І наші воїни це розуміли. Вони свідомо віддавали своє життя за батьківщину. Григорій Лещенко розповів нам, якими якостями володів український солдат у Другій світовій війні. Ну, знаєте, відвагу. І ще що можна сказати, ну, преданість своїй батьківщині на то. І як кажуть, чим швидше побідити ворога. Відвага, мужність. Оце такі. А в людях які риси цінуєте? Як в людях? Взагалі от в людях. Які повинні бути риси характеру? Ну, знаєте, всякі були характери. Во-перше, що всякі по національності. В кожній національності свої, як кажуть, особливі привички і то. А під час війни все з'єдналося все, як кажуть, в один кулак на то. Ветеран Великої Вітчизняної показав нам свої нагороди. Кожна з них – це біль, смуток і радість водночас. Йому є чим пишатися. За відвагу, за то, от, вітчизняної війни. За победу, за взяття Берліна. Одним словом, багато їх. Після війни Григорій Овельянович повернувся додому у рідний Звенигородський район. 5 років працював у школі старшим піонервожатим. Потім закінчив Київський культурно-просвітницький технікум. Працював заступником голови колгоспу, а останні роки перед пенсією – директором будинку культури. Має 3 дітей, онуків та правнуків, які називають свого батька та дідуся гордістю їхньої великої родини. Він дуже хороша людина, звичайно, у кожного сина батько хороший, так як у батьків діти. От, але він, ну, є гордість нашої сім'ї, всі його дуже люблять, крім мене ще є 2 сестри, багато онуків, і вся родина його любить за те, що він живе разом з нами, за те, що він нас радує до цього часу, і надіємося, що ще буде довгий час нас радувати. От, і взагалі він дуже хороший батько. Люди, учасники війни, бойових дій, вони не всі і не часто згадують або бажають розказувати ті події, які вони пережили. Батько також не дуже часто розказує, але при нагоді ми його розпитуємо, і він розказує деякі епізоди, ті, які він переживав в своєму житті, і ті, значить, моменти військових дій, які він проходив у своєму бойовому шляху.
Син Григорія Овельяновича Віктор розповідає, що його батька Господь наділив найкращими людськими якостями. Це трудолюбивість, чесність, добросовісність, відношення нормальне до інших людей, до членів сім'ї. У нас дуже дружні відносини в сім'ї. От, і завжди він пропагував такі найкращі якості, які повинні бути в людях, в тому числі і в членів своєї родини, своїм дітям, онукам і всім, хто його оточує. Григорій Лещенко побажав молодому поколінню чесно ставитися до своєї долі життя батьківщини, мати відчуття взаємодопомоги та співпереживання, щоб кожен був відповідальним перед народом та сім'єю і був прикладом для наслідування своїм дітям. Ви бачите, яка йде необ'явлена, як кажуть, війна. Що можна сказати? Люди й так поняли, що треба боронити Україну, стоять, як кажуть, на то, скільки пішло добровольців, на то, скільки, яка допомога йде від простих людей з метою, щоб таке вистояти і таке побідити на цій війні. Україна повинна бути Україна. Вічна пам'ять тим, хто не повернувся із поля бою, хто до останньої краплі крові воював з ворогом, хто без страху йшов уперед під ворожі кулі. День перемоги – це доказ того, що український народ – надзвичайно сильна, мужня та хоробра нація. І скільки б років не минуло, скільки б слів не прозвучало, молоде покоління буде завжди дякувати ветеранам. Ветеран Великої Вітчизняної війни Олександр Іванович Брадун переконаний, що пам'ять про ті страшні події буде жити вічно, передаючись із покоління в покоління. Він пригадує, що тоді жахлива звістка про початок війни блискавкою облетіла всі міста і села. Ті події так закарбувалися в пам'яті, що для нього вони були немов учора. Йому було лише 16, коли він на власні очі побачив, як німці взяли в полон наших поранених солдатів. Вони йшли за вказаним шляхом, зібравши останні сили. А тих, хто не витримував і падав на землю, миттєво розстрілювали. Це видовище так вразило юнака, що він, не роздумуючи ані хвилини, вирішив іти на фронт. Ненависть до фашистів переповнювала душу. Та були у Олександра Івановича іще дві причини, які підігріли його бажання воювати. Мені війна не дала закінчити одного року технікуму. Понімаєш? Перервала все це все. І третє. Як вступав я в землевпорядний технікум, нам була вводна така лекція, директор технікума читав і казав: «Діти, бережіть землю, поки земля існує, поки ваша спеціальність буде потрібна, но бережіть її». Я тоді, як молодий, то я, собственно говоря, не дуже розумів, що він балакає. А потім на вокзалі, на Южному, в Полтаві, вже під час окупації, вагони «Нах Дойшлян» написано. Ну, ми там з хлопцями були, думаємо, подивимося, що ж там таке. Не закриті такі, відкриті, не закриті. А там чорнозем полтавський. Так я й за той чорнозем, розумієш, дочка?
як тільки освободили Полтавщину, так мене забрали. Мені якраз стукнуло 17 років. 18? Так. Щось пару місяців більше, 18. Потрапивши на фронт, він декілька місяців був у запасі, а потім став кулеметником. Зазвичай в задачу кулеметного відділення входило підтримувати вогнем наступаючих або навпаки – прикривати бійців, що відступали. Попав я в неудачні фронти, значить, на Северні фронти. 146-й стрілковий полк, 44-та Чудовська дивізія. І от я після Чудова почав визволяти, вчаствувати в визволенні Псковської, Ленінградської, це тоді розбоковка була Ленінграда, і до Естонії. Саме на території Естонії його не оминула ворожа куля, було перше поранення. Сьогодні ветеран навіть жартує, пригадуючи ту історію. Попали в засаду німецьку, отак як стріляли, то пуля вдарила сюди, пройшла тут мені, порвала куфайку, там проще, і прописала по цьому, по животі, і тут вийшла. Це розказував і згадав. Санітарка, сестричка приповзла до мене, бо я так лежав, потім перевернувся, вона побачила, що це, то приповзла. І це перев'язку робить мені лежачи все. І глянула, де, і не хочеться. Дивиться на мене і сміється. Чуєш мене? Да? Думаю, кажу, яку ти скірися? Каже, подякуй німці, що не взяв у сторону трошки, а то б ти не мужчина був. Довгі роки Олександр Іванович робив усе можливе, аби наступні покоління пам'ятали про подвиги ветеранів і знали, якою дорогою ціною далася перемога нашому народові. Неодноразово він виступав у школах перед підростаючим поколінням, де завжди його розповіді слухали з неабиякою цікавістю. Жалкує лише про одне – що під час одного з виступів безслідно пропала його найцінніша нагорода – Орден Слави третього ступеня. А також чоловікові шкода, що останні роки він через хворе серце не може в день перемоги ходити до пагорба Слави, аби там згадати минуле і вшанувати пам'ять загиблих солдат. А от у звичайні несвяткові дні ветеран залюбки дивиться телебачення та із задоволенням розгадує кросворди. Батько розгадує кросворди регулярно, я йому купую журнали, значить виграв оце, золота енциклопедія, виграш книжка одна про художників Олександр Грін, але Каруса, підписку виграє, і львівська ярмарка кросвордів, вже йому нема чого там розгадувати, він вже все розгадав. Тепер переключаємося на інші. От зараз він царство кросвордів розгадує, надіється, що виграє. Пам'ять про Велику Вітчизняну війну та перемогу над загарбниками не згасне ніколи. Адже значення цієї події не тьмяне від невблаганного бігу часу. Навпаки, кожне пройдене десятиріччя підкреслює її велич, її визначну роль у світовій історії. Пам'ять про жорстоку війну та омиту кров'ю перемогу не підвладна часу. Вона зберігається і передається з покоління в покоління.